бриллиант нашел. Сім-каратов. Що, реально? Піду запитаю. Давай. На сьогоднішній день ні для кого не є сюрпризом наявність ліфтів у будинках вищих за один поверх. Навпаки, неможливо уявити собі будинок, де ліфт відсутній, бо ми всі вже звикли до комфортного пересування всередині будинків. І от заради створення комфорту з кожним роком забудовники роблять все більше і більше і більше ліфтових шахт на одиницю площі. Але бувають моменти, коли рухатись доводиться ось так, принаймні до моменту, поки на об'єкт не приїдемо ми. Чому? Тому що двері ліфту не завжди влізають в дверний отвір. Ось така буває, м'яко кажучи, неякісна робота, коли її роблять непрофесіонали. Точніше, коли непрофесіонали допускають помилки. І коли вони це роблять, викликають IDT, щоб ми виправляли помилки непрофесіоналів. Так, Сашко? Звичайно. Так що, розіб'ємо? Розбити то розіб'ємо, треба частіше таких конкурентів заказувати. Тобто шматок хлібу ми заробимо на помилках інших. На помилках конкурентів. 2,05 довжина? 22. Тут у нас 33. Чудово. Так, ну це був у нас бонус. Від конкурентів. Так. А тепер переходимо до основної своєї роботи. Наша основна на сьогодні робота. Саня, що ми тут робимо, скажи? Розширення ліфтових порталів. Так, а навіщо ми це робимо? Змінився производитель ліфта, коробка, монолітчики криво залили. Не совпадають прийоми, треба їх або розширяти, або доливати. Ну ми тільки розширяємо, ми не доливаємо. Тобто, поки ми не виріжемо цей шматок, ліфт установити не можна. Тобто так. Ну, от так от. Ага. Так це я нагрузку не на максимум давав, дійсно витримано, по-перше. По-друге, я ще в холосту проганяв один раз. А так 5 хвилин і 5 хвилин і цілий ліфт ми вже можемо запускати. Почти, остало ще демонтувати. Конкурентам. А ми потім розбивати брусаки. За годину можна розширити під 10 дверей. Ну круто, це ж IDT. І ось, коли будівельники знімуть короб з дверного отвору,
Ми зробимо два відсікаючих різи болгаркою, і роботу буде закінчено. 10 хвилин на один поверх і 200 хвилин на 20 поверхів. Не так вже й погано, щоб не ходити пішки, правда? Так що, хлопці, якщо б не ми, то люди б пішки б тут ходили? То б конкуренти отак би різали і в ліфт кидали в публіку.